Тож вітаю! Маємо кавку Ефіопія Гуджі і маємо засипану її в Міліту барісту. Сьогодні що хочеться? Буду пробувати цю кавку з різними налаштуваннями, щоб вона стала цікавшою. Тобто загалом цікаво, якщо міняти декілька різних пунктів, а на цій машинці ми зробимо помол на один клік більшим, не будемо екстремалити. Міцність подивимося. В принципі, вона тут стандартна, десь по вазі грам 14. Я можу тільки трошки додати ту міцність, і, в принципі, частина вже висипеться з заверного блоку. Тут таке. От. Ну, давайте спробуємо. І головне предзмачування. От предзмачування на цій машинці є стандарт Intense. От. І якраз воно дозволяє гарно міняти смак кавки. Що ж, давайте. Спробуємо, взагалі нічого не будемо міняти. Єдине, що... Давайте я зроблю в себе налаштування еспресо. І всі подивимося. Так, по-перше, сорт одразу я поставлю собі другий. Чому? Тому що просто в мене в другий бункер засипано зерно. Міцність кави лишаю, воно в мене третє. Ні, дивіться, четверте. Окей, четверта міцність. Аромат кави стандарт. Температура нормальна. І кількість кави 40 мл. Ну, такі налаштування, ми їх будемо пробувати. І жорнова тут в мене замінені китайські. Що, вперед? От. А потім спробуємо ці значення змінити. В першу чергу поставимо Intense і, можливо, 5 міцність. І цікаво, як це відобразиться на смаку кави. Давайте, що це у нас? Це Ефіопія Гуджі, остання пачка. 1 квітня. Наразі в нас серпень місяць, цей каві 4,5 місяці. Це теж, коротше кажучи, складний випадок. І от цікаво, як машина з цим складним випадком нам справиться. І чи зробила вона смачну каву. Цікаво. Помол налаштований на цих налаштуваннях на мінімум. Теоретично можна було переставити його ще меншим. Але ми цього робити не будемо. Сьогодні в нас не про то. Це зараз такі стандартні налаштування, які стоять всіх. І це головне. Так, що ми? Міняємо на Intense. І оце таке зіткнення буде стандарт Intense. Якраз так. Аромат кави і температуру поставимо гарячу, щоб, так сказати, витиснути з кави максимум. Це друга спроба. І будемо ці два налаштування тестувати. Тобто, по суті, не міняючи помола, ми спробували зробити каву міцнішу. Так, дивимося. Ну і для себе можна виявити, як Intense міняє сам процес готування кави. Тобто, кава трошки по-іншому навіть готується. Це зрозуміло по тоншим стройкам. Тобто, Intense, якраз його головне завдання і є, щоб витиснути з кави максимальну міцність. І, в принципі, це дуже часто втрачає смак. От в чому запитання. А що дуже часто міцніше не значить краще. Так, першу пробуємо. Це на константі. Цікаво. З дуже яскравою кислинкою. Так. Кислинка така сливово-вишнева. І в кінці кислинки з'являється достатньо відчутна гіркота, яка змішується з кислинкою. Тобто, по суті, маємо щось типу гірка слива. Кава смачна, кава не втратила своїх якостей і пити її приємно. На цих налаштуваннях плюс. Так, давайте поп'ю водички, щоб рецептори, так сказати, прочистити. І тепер Intense з високою температурою. Ну я б не сказав, що кардинальна різниця, але мені навіть трохи більше подобається. Тут з цікавого, вона трохи об'ємніша. Тобто, не дивлячись на те, що наче Intense функція з температури повинна зробити каву більш гіркою, в нашому випадку вона просто прикрасила і підняла всі акценти. Тобто ця кислинка взагалі стала якоюсь надпотужною.
і гірчинка стала трохи легшою. Тобто, якщо ви полюбляєте кислинку, то конкретно на цій каві можна ставити інтенс передзмачування, і кава розкриється по-іншому. Вона стане більш яскравою, і причому кислинка вона лимонною стала. Тобто тут вона сливова, тут вона більш лимонна. Що ми зробимо? Давайте зробимо помол на один клік більшим, а налаштування інтенс стандарт температура лишимо то саме і міцність більшу. Давайте помол один клік більший і максимальна 5 міцність. Оце буде цікаво. Так, давайте камеру ближче. Так, заходимо в налаштування. Обираємо сорт у нас є. Так, температура, кількість кави. Міцність кави дуже міцна є. І регулятор, ну з цим складніше. Зараз зробимо паузу, я доберусь до нього. Там він у нас десь і буквально на один клік більшим. Є. Це зробили. Що? Повторюємо готування. Поїхали. Дивіться, що ми зробили. Цим самим ми максимально повністю заповнили заварний блок. Само оце налаштування помолу на баристі конкретно нічого не змінить. Крім, правда, збільшиться помолу, порція кави не збільшиться. Але міцність буде більшою. За рахунок цього заварний блок максимально заповниться кавою. І теоретично це нам гарантує краще проварювання. Тобто максимально заповнений кавою заварний блок, краще виварена кава. Те ж саме інтенс, те ж саме висока температура. Так, зараз наша кавка приготується і тестуємо. Того, що можу сказати одразу, пінка вона більш темна і аромат трохи сильніший. По смаку з'явився якийсь легкий відтіночок, наче навіть якихось польових трав. А загальний профіль той самий. Що ми робили на інтенс налаштування, якщо тут то саме, я ж кажу, кислинка трохи виправилась, ставила трохи більш цікаво. Тобто, по суті, міняючи на вашій машинці різні налаштування, якщо у вас бариста, по суті, ці три, про які ми сьогодні спілкувалися, і температура 4, ви свою каву зможете відкривати по-різному. Тобто різні відтінки починають з'являтися, які начебто тут не існували. Тобто ви зробили помол меншим або більшим. Предзмачування поставили інтенс або стандарт, температуру звичайну або високу. В принципі, ще можна об'єм коректувати. Це теж дозволяє каві міняти відтіночки. Тобто там від 30 мл і більше по крок 5 мл ви теж відчуєте різницю. Тобто насправді, маючи навіть один сорт кави, міняючи якесь одне налаштування, ви кожного разу, кожного дня будете смакувати різне еспресо. Воно, в принципі, буде профіль мати схожий, але все ж легкі відтіночки будуть мінятися. Так що все в ваших руках. Рекомендую. Якщо ви ще не спробували з вашої кавомашини витиснути максимум, то спробуйте. Це того варте і будете смакувати крутезні смаки навіть з однієї кави. Звісно, якщо вона світлого посмаження і ці смаки там були. Тож так, дякую, до побачення.